Дирянчук Григорій Григорович, уповноважений територіальної громади по комунальному майну. Як ви знаєте, комунальне майно належить територіальній громаді міста. І територіальна громада має право управляти безпосередньо. На сьогоднішній день, на якій підставі, ми не знаємо. А якщо подивитись на закон, то це протизаконно. Управляє управління комунального майна. На сьогоднішній день, зверніть увагу, приміщення, яке знаходилося в центрі міста, орендна вартість тут немала була. В якому воно стані? Що ви вимагаєте? Ваші вимоги? Ми нічого не вимагаємо. Ми хочемо самі, без посередників, територіальна громада, управляти цим приміщенням. Тобто ми хочемо зробити офіс, куди зможуть прийти громадяни нашого міста і своїми проблемами, своїми вимогами. Сьогодні громадяни міста нікуди не можуть підійти, де б їм зарадили. Сьогодні ми бачимо, що в нашому місті нічого не змінилось після того, як пройшла революція. Що змінилося? Ми всі сьогодні живемо і не бачимо, що змінилося в наших так називаємих органах місцевого самоврядування в міській раді. І сьогодні виникає дуже багато запитань. І сьогодні ми організовуємось, так як сьогодні нам пропонує виконуючий обов'язки президента, організовуємось в органи місцевого самоврядування для того, щоб, як би то правильно сказати, користуватися своїми законними правами. Хвати вже на сьогоднішній день принижувати нас. Хвати нас доводити до зубожіння. Хвати собі робити зарплати великі. Сьогодні повинно все належати народу. Сьогодні просте запитання. Скільки по городу є пустих приміщень управління комунального майна? Хоч одне підготували для біженців, скажіть. Запитання просте. Ні, їм треба зібратись на сесію, їм треба подумати, а можливо це комусь би приміщення краще підійшло. Це просто один випадок. Але на сьогоднішній день на підставі закону і тільки закону, ніяких силових методів, ніякого протизаконного втручання ми будемо ставити запитання. І якщо потрібно, ці запитання будуть ставитись в суду. Чому він приймає таке рішення? Тому що влада належить народу, а народ – це ми. Скажіть, будь ласка, ви сказали, не відбулось ніяких змін. Збільшуються все одно зарплати чиновникам високі. Що саме ви хочете особисто? Які зміни для міста Хмельницького? Скажіть мені, що ви хочете особисто? Ні, я вас запитую. Ви знаєте, багато ніхто не хоче. Кожна людина хоче бути впевнена в завтрашньому дню, мати робоче місце, але це все має гарантувати людям держава. Держава починається з органів місцевого самоврядування. І сьогодні ми хочемо показати такий приклад. На ділі, а не на розповідях. Добре, дякую. А ви представляєте територіальну громаду. Що це за територіальна громада? Територіальна громада міста Хмельницького, яка має договір на підставі Конституції і закону про органи самоврядування. Це громадська організація? Ні, громадська організація – це зовсім інше. Територіальна громада – це є власники, а громадські організації, до яких нас сьогодні підвели. Тобто, як ви є громадська організація, ви вже не власник. Ви вже маєте просити нашої влади, щоб вони вам надали. А територіальна громада, вона не повинна нічого просити. Тому що це її власність. Вона повинна запитувати. Сьогодні, чому такий стан відбувся? Тому що нема хто би контролював нашу владу на місцях. Які органи? Вони постворили громадські організації і поставили своїх людей туди. Добре, розкажіть, територіальна громада, я так не можу зрозуміти, що вона, звідки вона взялася. Дивіться, зараз... Це сообщество людей, жителі міста Хмельницького. Отдельно взятої квартири, отдельно взятого дому, вулиці, квартала. От ми організували, жителі міста Хмельницького. Ми, чесно кажучи, скільки вас тоді територіальні громади? В нас є люди, які підписали договір, в нас є уповноважені. У нас є певна кількість, як закон дозволяє ці кількості,
самоорганізовувати. Ну, розумієте, зараз це виглядає, що прийшло сюди чоловік 15, які хочуть отримати це приміщення. Бо це більше... Це більше схоже на якісь рейдерське захоплення, розумієте? Ми до цього журналістів входить, що є юридично зареєстрована громадська організація або це самозахоплення. О! Да. А чому юридично? Чому ви вважаєте, ми є або громадяни, або люди? Конституція пише. Громадяни і люди. Або фізичні. А чому ви заставили? Чому ми повинні бути юридичними особами? Чому? Загнати в юридичну особу і поставити рамки. І все. Оце. Ні, ну стоп, дивіться, я можу зараз піти в якесь знайти комунальне приміщення і сказати, я хочу його отримати. І що, на яких підставах? Ви маєте право, як громадянин України, користуватися... Я буду використовувати в власних інтересах його, а не в власних інтересах територіальної громади. Просто я от не розумію... А це вже друге питання. Зараз ми будемо прописувати, відповідно закону, як будуть використовувати. І будемо запитувати, як використовувати ці приміщення. Є закон, розумієте? Є суд і є закон. Є так, яка не є, але є судова система в нас. І ці запитання, які ви даєте, це більш юридичні запитання. Тому що мені зараз потрібно вам розказати закон України про органи місцевого самоврядування, Конституцію, почати з Конституції, закінчити іншими законами. Про створення юридичних осіб, які вони є. Якщо ви зазначили, що має бути юридична особа. Так, це дуже погано, що в нас сьогодні міська рада є юридична особа. Юридична особа. Подивіться по закону, які рамки цієї юридичної особи. Нами сьогодні управляє юридична особа. Тобто ви хочете, продублювати просто міську раду? Ні, вони продублювали органи місцевого самоврядування. Ми не хочемо. Чому сьогодні такий стан речей в державі? Тому що народ не хотів чи не міг. А сьогодні він і хоче, і може. І ми не дублюємо, дублювали нас. Встановлюючи юридичні особи, продублювали і пояснювали нам, що ми є органи місцевого самоврядування, ми є управління, але закон говорить про інше. Якщо є управління, воно повинно мати договір з власником. Це говорить закон. Все ж таки, скільки входить до вашої територіальної громади людей? Є якесь членство вони набувають? Ну, справа в тому, дивіться, я уповноважений по комунальному майну. У нас є ще інші уповноважені. В нас а хто вас обирав? Ну, якщо ви територіальна громада, ви, зокрема, значить, і мене представляєте, але, до прикладу, я не брав участі в ваших виборах. Ні, ми можемо вас тоді представляти, тоді, коли ви підпишете договір, ви захочете, щоб ми представляли якісь ваші інтереси, ви хочете розбудовувати, тобто ніхто вас примушувати ні до чого не буде, розумієте? А, дивіться, ну добре, я, до прикладу, не хочу, щоб ви представляли мої інтереси, до прикладу. Добре, але ви, до прикладу, зараз хочете захопити це приміщення, це вже... Давайте з того почнемо, ви сказали захопити. Захопити, чим ви це мотивуєте? Це? Дивіться, зайшла велика група людей. Це ваша? Ні, то ви вважаєте велика група людей. У нас, бачите, тут велика група людей, нас тут 5 чоловік. Ви, будь ласка, давайте так. Якийсь діалог зробимо. Не я потрібно. Не журналіст задав запитання, він все одно не розкаже хмельничанам. Йому потрібна правда. Ви сьогодні, я теж журналіст, я бачу, зайшло декілька людей. Я абсолютно на вашому боці, я не підтримую ніякому разі владу. Але зайшло декілька людей, які відкрили приміщення, а перед тим були побиті вікна. Да? Ми ж не знаємо, хто це зробив. Давайте і ви розказуєте, що ви представляєте наші інтереси. Давайте почнемо з початку. Ви трошки не туди, Значить, я голова громадської організації «Автомада Хмельниччина», ми спільно з територіальними громадами. В першу чергу ми починали, тобто ми зайшли разом. Як це все було і що вам потрібно? У нас є відеозапис. Значить, оце віконечко, яке розбите, це довело комунальники, довели, просто занедбали це приміщення. Задля того занедбали, щоб потім менше оцінити, коли буде тендер, гонки, взятки і все остальне. Просто щоб це викупити або здати в оренду за меншу кількість грошей. Це відома всім схема. І кому це буде здано? Значить, це не ми били вікна, нам відкрили ці двері. Комунальники, на балансі якого це приміщення знаходиться, вони відкрили самі ці двері, вони показали, ми сказали дякую, нам все підходить. Ми як громадяни
жителі цього міста, хочемо зробити тут приймальню. Це абсолютно некомерційне буде приміщення, і воно тут не буде обертатися кошти якісь. І скажу від імені нашої організації, те, що ми місяць назад писали на ім'я Мельника заяву на те, щоб нам під громадську організацію надали приміщення. Нам це приміщення не надали. Пройшла сесія, жодного слова. Нам запропонували бункер, бомбоубіжище. Як знущання просто над нами, як громадянами. При тому всьому, щоб в списку було дуже багато приміщень, при тому це приміщення також було в списку. Ми сказали, дякую, нам відходить. Були тут представники мерії, були тут представники комунальної власності, тобто Івашко непосередньо, були тут представники міліції, заступник розізнаного, був тут Пташук, була тут оперативна група, яка знімала це все також на відеокамеру. Вони не бачили жодного правопорушення з нашої сторони, ніякого самозахвату не було. Все було згідно чинного законодавства. Мало того, ми повідомили про те, що ми беремо це приміщення під своє користування і під відповідальність територіальної громади, повідомили листами в СБУ, в прокуратуру обласну, в обласне відділення комунального майна, в міську раду, обласну раду і в міліцію. Ми везде повідомили листами, у нас є зареєстровані листи, прийде до того, що там є дата і час реєстрації. Тобто це було до того часу, допоки ми зайшли сюди. Все згідно законодавства, ніякого захоплення не було, ніяких силових дій не було. У нас є відео і в нас є свідки, які тут були присутні. Як влада під обласки покидає це приміщення? У нас також є. Як влада передавала ключ і під обласки наші, вони виходили. Тобто нічого. Якби ми порушили хоча б один якийсь закон, ми б з вами тут не стояли і не розмовляли. Ми б сиділи в звісних місцях за рішотками до вияснення цих всіх обстоятельств. Ми на сьогоднішній день поміняли замки і опломбували на вихідні двері. Нам ніхто не перешкоджав. Сьогодні ми розпломбували ці двері, відкрили своїми ключами. На даний час ми вже з вами тут знаходимося десь вже півтори години. Ви не бачите тут нікого, тобто захвату нема ніякого. Тут є преса і тут є громада. В які терміни ви плануєте все ж таки зробити тут громадську приймальню? Ми вже з сьогоднішнього дня це розпочинаємо. В першу чергу в нашу задачу стоїть це приміщення довести до ладу. То, що тут зробили погром і розгром повністю, подивіться, тут виїжджали, я не знаю, як тут виїжджали. Це був захват, напевно, що чи я не знаю, що це було, підганяли людей, то, що тут накурено, тут напито, накидано всього. Це просто жахливо, що комунальники тримали на своєму балансі таке приміщення в такому стані. Зараз наша задача стоїть, хоча ми це вікно не розбивали, але ми його замінимо, ми приведемо, подивіться, ось це от все. Належний стан, і тут не буде жодної комерції. Люба громадська організація, яка прийде сюди і приєднається до територіальних громад, буде користуватися цим приміщенням. Я думаю, всім місця вистачить. Тут не будуть крутитися і обертатися гроші. Тут ми будемо приймати громадян. Ви власними коштами зробите, да? Так? А якими ж? Звісно, власними. Мабуть, що все ми робимо. Тому у вас закрався сумнів, що воно захоплене, що воно в такому стані. То це стан не захоплений. Це такий стан. Це такий стан спершу. Ми сфотографували, зробили відео, який стан тут був. Тут один в один. Ми тут нічого не зробили. Окрім того, ми тільки замки, ми поміняли серцевини, не пошкоджуючи ні ручок, нічого абсолютно. У нас є це на все відео, фото, фіксація. Ми ніяких грошей нікого не просимо. Дякую. Мало того, ми просто просимо власть нам не мішати. Це все. Так в чому був тоді конфлікт вранці? А не було ніколи. Ніякого вранці не було конфлікту. А хто сказав, що був конфлікт? Ну, ось Вікторія сказав, що чуть бійка була тут. Ні, не було. Ну що, яка бійка? Ми тут з полдесятого утра. Не було нікого. Кроме нас, нікого не було взагалі. Це була бійка.